Майже два десятка провідних і локальних компаній об'єдналися у закарпатський IT-кластер у квітні 2022 року. Ідея виникла під час війни – організувати діяльність ефективно. Зараз це 70 компаній і понад пів тисячі ФОПів. За рік роботи можна говорити про результати та досягнення, підбили підсумки у прес-центрі ОВА «Краю». Закарпатський IT-кластер прийняв участь у регіональних та національних бізнес-заходах, які відбувалися на Закарпатті. Це бізнес-UA, який відбувався в Ужгороді, де було потужно представлено, був представлений Закарпатський IT-кластер, форум стартапів, міні-бос бізнес-скул 2022, економічний форум релокація на Закарпатті, європейський вимір, український форум економічного відновлення. А також провели благодійний івент кризового лідерства «Як збільшити ефективність команди». Допомога військовим – така була місія створення кластеру, аби підтримати фінансово ЗСУ. Далі додалися переселенці та діти. Організатори кажуть, саме благодійність рухала учасниками об'єднання. Ми вирішили також і створити власний благодійний фонд, котрий в першу чергу був націлений на допомогу військовим, оскільки власне самі ці компанії робили власні пожертви, а також безпосередньо учасники, котрі реєструвалися в кластер як ФОП-особи, вони так само робили свої власні благодійні внески для того, аби ми змогли закупити і необхідну техніку, необхідну амуніцію для наших військових. Окрім того, разом з нашими партнерами за цей рік ми реалізували багато проєктів, котрі стосувалися допомоги дітям-сиротам, котрі релокувались на Закарпатті із постраждалих областей, допомогли в реалізації багатьох благодійних проєктів. Окрема увага приділена освітнім проєктам у кластері, адже підготовка якісних кадрів важлива у IT-сфері. Активна робота саме із боку кластера дуже продовжується. І щодо освітніх програм, які зараз працюють, у нас є три програми, які ми вже у цьому року вже встигли реалізувати. Прокачати молодь – така мета навчального курсу під назвою «Зимова IT-школа для студентів». Організатори кажуть, все вдалося. Ми зібрали 18 лекторів, 25 спікерів. Подія тривала 5 днів і дала можливість подивитися і зрозуміти, як функціонують напрямки програмування, там, напрямки проводання та безпеки даних, що таке софт-скіли і як, власне, їх можна розвити і прокачати, а також доволі значний шмат лекцій та залучень був про діджитал-маркетинг. Зібрав більш ніж 260 реєстрацій. У планах літні школи та університети, а також різні навчальні курси, консультації, лекції, івенти тощо, які реалізують на теренах Закарпаття. Такі освітні програми – можливість здобути професію чи змінити роботу, а відповідно і шанс гідно жити, платити податки і підтримувати родину та країну у такий важкий воєнний час.